Знайомтесь, це Андрій, і усе своє життя він грає у відеоігри. Від маленького Андрійка, якому на початку нульових років подарували Денді в той час, коли він ще й поняття не мав, що таке ті 8 біт та відеоігри як такі. І до... ви зрозуміли. Андрій цікавиться не лише сучасними платформами та іграми для них, але й тими ігровими девайсами, які часто значно більш древні за нього самого. Ви не повірите, але такі артефакти справді існують. За своє життя Андрій познайомився із величезною кількістю відеоігор, жанрів та платформ. Усі вони були по-своєму цікаві і мають власну захопливу історію. Кожна з них зробила певний свій внесок у розвиток індустрії та зуміла стати невід'ємною частиною чийогось дитинства, юності, молодості та й просто приємною частиною життя. І серед великого різноманіття усього різного та цікавого знайшлась одна платформа, яка Андрію у свій час неймовірно сподобалась. Це Game Boy Advance. Колись, багато років тому, коли він майже випадково придбав це маленьке сіре диво на одному із українських аукціонів, однією із перших ігор, із якою він зміг ознайомитись, була The Lord of the Rings – The Fellowship of the Ring. Портативна версія першої частини гри однієї із головних кінофраншиз 2000-х, ігри за ліцензією якої у свій час штампувались просто із небаченою швидкістю. Він у них грав і вони були досить різні. Як хороші, які згодом хотілося перепройти, так і такі, які потім хотілося просто забути. Але на їхньому фоні портативний Володар Перснів був не лише ковтком свіжого повітря, а справжнім дивом. Воно і не дивно, адже це була гра у вже знайомому всесвіті, але новому для нього жанрі – японської рольової гри. У той час Андрій лише знайомився із цим жанром та ще не знав, що в майбутньому він стане одним із його улюблених, особливо портативні JRPG на Game Boy Advance, але це станеться лише згодом. Перша частина Володаря Перснів у такому форматі виявилась чимось унікальним. Це була гра, яка вражала балансом мінімалізму, простотою виконання та магічною атмосферою, яку створювали звуки та музика. Познайомившись із нею буквально один раз, Андрій зрозумів, що це гра дійсно для нього і він точно хоче пройти її повністю. Але виявилось, що зробити цього він не зможе, бо його картридж був піратським і на ньому не працювала функція збереження. І все, що він міг зробити, це час від часу починати нову гру, насолоджуватись вступною частиною та мріяти, що одного разу він зможе знайти справжній ліцензійний картридж, на якому буде працювати збереження, і він нарешті дізнається, які ж пригоди чекають на його віртуальних героїв за кордонами Хобітону, межі якого він так ніколи і не покидав. На той момент Андрій ще не знав, що цей день все ж настане, але лише через 10 років. Одного дня добрий чарівник надіслав Андрію подарунок. Це був захисний обладунок для іншої його портативки, якою він користується, коли демони забирають у нього живильну електроенергію. Нова портативна консоль під назвою Game Boy Macro, створена руками кращих майстрів цього світу і яка є неймовірно рідкісним артефактом. Та справжній ліцензійний картридж першої частини Володаря Перснів, за яким Андрій полював усі ці роки. Це було справжнє диво, яке створив, можливо, навіть сам Святий Миколай, який помилився порою року або пакунок від нього просто затримався на пошті на декілька місяців. Так буває. Розпакувавши цей неймовірний дарунок, Андрій буквально одразу занурився у такий знайомий та бажаний світ, щоб знову відчути цю неймовірну атмосферу і нарешті продовжити історію, яка розпочалась ще 10 років тому. На початку емоції переповнювали. Андрій знову познайомився із мешканцями Ширу, навів лад у домі дядька Більбо, на городі сусіда і відправився у пригоди, щоб бути тим, хто врятує цей чарівний світ. Зібравши команду, можливо, не найсміливіших, не найсильніших, але ще тих відчайдухів, Андрій, керуючи Фродо, спромігся знову розібратись із усіма вовками сусіднього лісу і нарешті, вперше за десятиліття, покинути межі Хобітону.
Він нарешті зумів відкрити таємницю і побачити наступні локації на шляху до Мордору. Але сталося так, що ейфорія тривала недовго. Ще на етапі виконання доручень лінивих односельчан Андрій почав помічати дивну річ. Чомусь у грі, яку він усі ці роки пам'ятав ледь не в основному завдяки звукам та музиці, цієї музики майже і не було. Точніше, не так. Вона була, але у значно меншій кількості, ніж у спогадах. Часто обривалась і знову відтворювалась через підозріло великі проміжки часу. Це його дуже збентежило. Ще більше питань виникало, коли Андрій дізнався, що на записах проходження інших гравців усе було добре і точно так, як він пам'ятав із минулого. Чудова музика грала і її було багато. Але він вирішив не зважати на це і продовжив грати у одну із кращих ігор на Game Boy Advance, як він вважав, бо бажання дізнатись, які пригоди чекають на нього далі, було сильнішим за будь-що. Така перепона не змусила його зупинитись. Вийшовши за межі Хобітону, досить скоро головні герої гри опиняються у старому лісі, знайти вихід із якого це ще те випробування, бо куди б ти не повернув, завжди повертаєшся назад. Там частина нашого загону потрапляє у пастку, і підказку, як вибратись із неї, нам дає сам Том Бомбаділ. Він каже, що врятувати наших друзів може лише лоза верби, яка росте десь. У лісі її треба знайти. Поблукавши декілька годин заплутаним лабіринтом, Андрію вдається направити Фродо у правильному напрямку, де, як сказала якась пані, яку він зустрів посеред лісу, може бути те, що нам потрібно. Але щоб туди дістатись, він повинен перемогти зграю павуків. Битва ця складна і перемогти ворогів з першої спроби не вийде, але розібравшись із тактикою, йому все ж вдається. Але те, що стається після перемоги, Андрія просто вразило. Вразило, бо після перемоги гра просто зависає. Він подумав, що сталася прикра якась помилка, і після завантаження, поборовши павуків знову, він все ж зможе грати далі і знайде вихід із цього підземелля. Але цього не сталося ні після другої спроби, ні після п'ятої. Результат один і той же. І от невже фінал цієї історії буде таким? Невже Андрій не зможе пройти гру своєї мрії через якусь банальну помилку? Він цього ще не знає, але вирішує не здаватись і спробувати ще раз. Він проаналізував ситуацію і дійшов висновку, що існує порядок дій, який можна змінити, щоб спробувати обхитрити цю систему. Можливо, проблема не лише у технічній помилці у самій грі, але й консолі, на якій він грає. Можливо, так склалось, що в момент початку нової гри картридж неправильно щитався, і гра хоч і працювала, неправильно зберігала прогрес, що згодом і привело до фатальної помилки. Точної відповіді він не знав, але вирішив не просто почати гру заново, але й добре почистив картридж та взяв інший Game Boy Advance. На щастя, можливість обирати у нього була. Він знову розпочав нову гру і вкотре пройшовся по знайомим місцям. Виконав вже відомі йому завдання і зібрав команду відчайдухів. Значно швидше, ніж раніше, бо усі деталі він добре знав. Він дістався до старого лісу досить швидко і, відшукавши потрібну стежину, знову вступив у бій із павуками. Битва була все такою ж складною, і завершити її він зміг лише з другої спроби. І знаєте, що він побачив? Нічого нового. Гра так само переставала реагувати після перемоги. Андрій міг би розчаруватись і опустити руки, але ще з моменту початку нової гри він почав уважно придивлятись до деталей ігрового процесу і зрозумів, що гра сама по собі є досить забагованою. Проблема із музикою не вирішилась, вона так само часто переривалась, коли персонаж взаємодіяв із предметами і могла не відтворюватись знову наступні декілька хвилин. NPC так само могли безкінечно видавати квестові предмети, наприклад лист, якщо для цього потрібно із ним поговорити.
Таких дрібних деталей у грі безліч, і ще більше моментів, коли через одне невдале збереження, яке можна робити у будь-який момент, гравець міг поставити хрест на проходженні, бо якщо він не зможе перемогти ворогів, з локації він більше не вийде. Це сталося із Андрієм під час попередньої спроби на Game Boy Macro, але він про це не знав, бо думав, що проблема була із консоллю чи файлом збереження. Що найцікавіше, виявилось, що сам квест із павуками у печері є забагованим і його неможливо пройти. Це Андрій зрозумів, коли вдало зберігся у попередній локації, і зрозумів, що його не обов'язково виконувати. Розвернувшись і відправившись у зворотньому напрямку, Андрій зумів знайти необхідну лозу верби і звільнити компаньйонів, після чого Том Бомбаділ дозволяє йому переміститись у наступну локацію. Здавалося б, ось вона перемога, можна йти далі, продовжувати пригоди і рятувати Середзем'я, але не усе так просто. Уже на наступній локації знову повторилась проблема із збереженням. Фродо із компаньйонами тут вперше зустрічає сильних ворогів. Битись із ними складно, лікувальних предметів обмаль і, що найголовніше, покинути її не можна. Зробивши декілька безуспішних спроб перемогти ворогів, виявилось, що зробити це неможливо. На цьому моменті Андрій остаточно зрозумів, що пройти одну із наймиліших та найкращих ігор для Game Boy Advance, як він думав тривалий час, він не зможе. Він так особисто і не дізнається, які пригоди чекають на Фродо у такому портативному варіанті, жанрі рольової гри та чим закінчується конкретно ця історія. Ось такий він, ретро-геймінг. Досить часто трапляється так, що у нашій пам'яті ігри минулого залишаються набагато кращими, ніж вони є. І коли ми повертаємось до них з часом, виявляється, що із ними не усе так просто. Хоча питання не лише у нашій пам'яті та певній долі ностальгії, але і у тому, що ми змінюємось, та з часом, з віком змінюється наше сприйняття. Конкретно ця історія цікава ще й тим, що через те, що при першому знайомстві із грою 10 років тому Андрій не міг зберегтись і пройти далі буквально другої локації. Він просто не дійшов до моменту, де починаються баги та інші технічні проблеми. Через це він багато років пам'ятав лише найкраще про гру. Чудовий стиль, неймовірну музику та атмосферу, а усе, що у грі буде потім, коли Фродо покидає межі Ширу, він міг лише уявляти. А уява, як ми добре знаємо, здатна намалювати будь-що. Тим не менше, незважаючи на такий сумний фінал, до гри точно варто було повернутись і нарешті дізнатись, якою ж вона є насправді. Без цього Андрій не дізнався б хоч і сумної, але правди, і без цього не було б цієї історії.